Відповідно до бюджетного кодексу, надходження адмінштрафів, що накладаються місцевим органам виконавчої влади та виконавчими органами місцевих рад, входять до складу доходів загального фонду місцевого бюджету. Питома вага адмінштрафів, які надходять до бюджету міста Одеси, складає лише 0,1%. Але це джерело надходжень, яке безпосередньо залежить від роботи наших виконавчих органів. Тому департаментом фінансів систематично проводиться аналіз по надходженню адмінштрафів. До переліку посадових осіб, яким надано повноваження щодо складання протоколів про адмінправопорушення за статтею 152 Кодексу України про адмінправопорушення, належать слідуючі виконавчі органи або уповноважені. Це райадміністрації, департамент екології, управління розвитку споживчого ринку, міст Зелентрес, підприємства житлово-комунального сервісу, КУ «Муніципальна служба розвитку торгівлі», КП «Узбережжя», КУ «Реклама», департамент міського господарства до недавнього часу був, департамент архітектури та містобудування був, сьогодні він виключений. І відповідно до рішення виконавчого комітету уже від 27 травня цього року, номер 183, повноваження щодо складання протоколів про адмінправопорушення, ті, що виконував департамент міського господарства, буде в новоутворений департамент з благоустрою міста, а також доповнено управлінням інженерного захисту території та управлінням реклами. Крім того, згідно закону про охорону культурної спадщини, управління з питань охорони об'єктів культурної спадщини має повноваження щодо складання протоколів про адмінправопорушення. Але є ще окремі уповноважені органи міської ради, це 4, які мають право складати протоколи про адмінправопорушення та самостійно, без адмінкомісії, виносити постанови про накладення штрафів. А саме, управління державного архітектурно-будівельного контролю з жовтня 2016 року, зауважу, що був мораторій з 18 березня 2020 року по 6 квітня цього року. Департамент аналітики і контролю з жовтня 2018 року. Знову ж таки, з 27 квітня цього року повноваження лише по комунальним підприємствам. Департамент транспорту та зв'язку з 9 вересня 2019 року. І департамент надання адмінпослуг. Всього в першому півріччі 2021 року до бюджету міста надійшло адмінштрафів на загальну суму 12 мільйонів 401 тисячі гривень. Це майже в два рази або на 6 мільйонів більше в порівнянні з аналогічним періодом минулого року. Слід також відмітити, що планові показники, які були річні на весь 2021 рік, у нас були виконані, майже виконані за перше півріччя. Тому на сесії, яка відбулася 28 липня, було винесено питання і збільшено річний план планових показників по адмінштрафам на суму 8 мільйонів гривень. Маємо відмітити, що у структурі уповноважених органів, які забезпечили надходження штрафів до бюджету у першому півріччі, найбільшу питому вагу складають департамент транспорту 80% або майже 10 мільйонів, управління ДБК 9,5% 1 мільйон 173 і департамент аналітики 4,6% або 569. Таким чином, три виконавчі органи забезпечили майже 95% від надходження штрафів в цілому по місту. Інші 19 органів, які я перераховувала, забезпечили лише 685 тисяч гривень. Така позитивна динаміка по надходженню штрафів у першому півріччі забезпечена саме збільшенням надходжень по департаменту транспорту, по департаменту аналітики. По окремим уповноваженим органам спостерігається зменшення надходжень. Це по управлінню ДБК, на що були об'єктивні причини, райадміністрації на 63 тисячі, департамент міського господарства також там є причина, і всі інші на 837 тисяч гривень. Тому я хочу зупинитись
Детальна інформація по кожному уповноваженому органу буде направлена до виконавчих органів та комунальних підприємств. А я зараз хочу зупинитися саме на роботі трьох департаментів, які забезпечили оці 94% надходження адмінштрафу. Департамент транспорту, зв'язку та організації дорожнього руху. Починаючи з 9 вересня 2019 року, посадовими особами Департаменту транспорту здійснюються повноваження у сфері контролю за дотриманням вимог правил дорожнього руху. Ті штрафи, розмір штрафів, які накладають посадові особи департамента, до 17 травня 2001 року складали 255 гривень і 340 гривень. Це перше порушення правил зупинки, а друге – це порушення правил зупинки, що створює перешкоди дорожньому руху або загрозі безпеці руху. З 340 до 680 гривень. За перше півріччя поточного року працівниками департаменту транспорту було складено 38 388 протоколів на загальну суму 16 мільйонів 23 тисячі гривень. До бюджету із вказаної суми надійшло 9 мільйонів 973 тисячі гривень. Знову ж таки, якщо порівняти за весь 2020 рік, надійшло 7 мільйонів 306 тисяч. Тобто за перше півріччя майже в 1,4 рази більше, ніж за весь минулий 2020 рік. У першому півріччі 2021 року департаментом транспорту було направлено до виконавчої служби для примусового стягнення 5712 постанов на суму 4 мільйона 200 тисяч гривень, із яких уже стягнуто 1 мільйон 275 тисяч гривень. Заборгованість на 1.07 по несплаченим штрафам складає 2 мільйона 971 тисячу гривень. Хочу нагадати, що якщо сплачують протягом 10 днів, то сума адмінштраф зменшується на 50%. Крім того, нами проаналізовано результативність отаких наших інспекторів, а саме їх віддача. Хочу сказати, що в 2019 році ми розпочинали роботу, у нас по штатної чисельності було 11 інспекторів. Фактично було 10. Слідуючий слайд, будь ласка. Да. В 2020 році і в 2021 році у нас сьогодні штатна чисельність інспекторів 31 і фактично 28, в цьому році вже 29. І на цьому слайді ми бачимо, що ті суми, які було сплачено до бюджету по адмінштрафам, в цілому за 19, 20, 21 рік склали 17 мільйонів 279 тисяч. Якщо говорити 2021 рік, то фактично було сплачено 9 мільйонів 973, а затрати саме на утримання цих інспекторів, враховуючи і зарплату, і поточні видатки, складають 6 мільйонів 466. Тобто, можливо прийти до висновку, що ці інспектора, кошти, на яких витрачені, вони їх оправдовують. Тому робочою групою було погоджено пропозицію щодо збільшення штатної чисельності наших інспекторів по департаменту транспорту. Управління державного архітектурно-будівельного контролю. Посадовими особами управління ДБК з жовтня 2016 року здійснювались повноваження у сфері контролю за дотриманням вимог, пов'язаних з порушенням законодавства, будівельних норм, стандартів і правил під час будівництва. Потім було позбавлено управління ДБК права проводити заходи, але вже з 6.04 цього року ці повноваження було їм повернуто. Тобто майже один рік, а саме період з 18.03 минулого року по 6 квітня цього року управлінням ДБК адміністративні штрафи не накладались. Але управлінням проводилась робота щодо стягнення коштів по адмінштрафам, які були накладені
накладені в попередньому періоді. В першому півріччі 2021 року було винесено 115 постанов на суму 3 842 тисячі гривень, з яких до бюджету фактично надійшло 1 173 тисячі гривень. Ну і звичайно, за об'єктивними причинами сума надходжень в порівнянні з минулим періодом менше на 1 260 або 48%. Посадовими особами управління ДБК штрафи накладаються як на фізичних, так і на юридичних осіб. І розмір штрафів для юридичних осіб від 21 тисячі до 839, для фізичних від 850 гривень до 10 200. Тому управлінням ДБК здійснюється представництво інтересів управління у судах. Несплачені постанови направляються до виконавчої служби для примусового стягнення. За період з квітня по червень цього року до виконавчої служби було направлено 19 постанов на суму 345 тисяч гривень. А всього по постановам минулих років до бюджету надійшло 297 тисяч гривень. Але заборгованість по несплаченим штрафам, які було накладено управлінням ДБК за останні 3 роки, на сьогодні складає майже більше ніж 13 мільйонів гривень. І департамент аналітики. Департамент аналітики також ситуація змінювалась. Жовтня 2018 року було повноваження у сфері контролю за додержанням вимог законодавства про працю та зайнятість населення. Але сьогодні основних повноважень позбавлено, і лише є заходи державного нагляду за питаннями праці, і ми можемо проводити перевірки лише в установах та організаціях, комунальних підприємствах, які перебувають у комунальній власності відповідної територіальної громади. Тому в цьому році було складено лише 2 протоколи на суму 160 тисяч гривень, які повністю було виконано і кошти надійшли до бюджету. Якщо дивитися динаміку надходжень, то за цей період надійшло всього 569 тисяч, і це на 380 тисяч гривень більше, ніж за перше півріччя 2020 року, саме по протоколам, які було складено за попередній період. Всього за період, починаючи з 2018 року, станом на сьогоднішній день, департаментом аналітики було винесено 154 постанови на загальну суму 12 мільйонів. Але ми бачимо, що заборгованість по раніше прийнятим постановам на 1.07 складає 10 мільйонів гривень 813 тисяч, тому якраз в цьому напрямку департаменту аналітики потрібно працювати. Хочу відмітити позитивну роботу наших виконавчих органів з органами державної виконавчої служби. Коли ми розглядали вказане питання в попередні періоди, ми якраз акцентували увагу на тому, щоб більш тісно взаємодіяти з державною виконавчою службою. Так, у першому півріччі 2021 року завдяки співпраці з органами державної виконавчої служби до бюджету було стягнуто і надійшло 3,5 мільйона гривень, що майже 30% від тих штрафів, які надійшли до бюджету, а це 12 мільйонів гривень. Але разом з цим загальна сума боргу по несплаченим штрафам по всіх виконавчих органах складає 28 мільйонів гривень, які я вже перераховувала, це і департамент транспорту, і управління ДБК, і інші, є також перелік всіх цих інших на 1 мільйон 354 гривні. Тому підсумовуючи, хочу відмітити позитивну динаміку в роботі наших виконавчих органів по накладенню та стягненню адмінштрафів. Разом з цим вказуємо на те, що всім уповноваженим органам необхідно взаємодіяти і подальше з державною виконавчою службою, а також ще раз проаналізувати перелік всіх боржників, якщо немає судових рішень, подати судові позови або в державну виконавчу службу. Дякую.